світло кожному. Комунальники запланували масштабну роботу з зовнішнім освітленням вулиць Дніпра. Його встановлять, модернізують чи збудують там, де ніколи не було. В планах охопити понад 250 вулиць міста. Там встановлять 7400 світильників, замінять 27 тисяч ламп. Змонтують майже 300 кілометрів ліній самонесного ізольованого дроту. Про такі серйозні плани повідомив виконуючий обов'язки директора КП «Міськсвітло» Микола Січовий. За його словами, нещодавно спеціалісти закінчили працювати з вулицею будівельників. Там з'явилися сучасні та енергоощадні LED-світильники. Нині тривають роботи з будівництва зовнішнього освітлення по вулиці Криворізькій, від вулиці Київської до Макарова. Також на Кайдацькому шляху уздовж правобережного з'їзду з мосту. Не забувають і про тих, хто має світло на вулиці, але можуть раптом зіткнутися з проблемами. Для них нагадали, куди потрібно звертатися у таких випадках. Перше, це, звісно, контакт-центр. І також, якщо вдруг какая-то аварійна ситуація происходит в вечернее время или в ночное, у нас круглосуточно работает диспетчерская служба, которая оперативно примет заявку, передаст ее мобильным бригадам, которые выйдут на место и будут заниматься устранением проблемы.